Привіт, друзі! З вами канал Безфішінг та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про риболовлю в дощ. Три основні фактори успішного клювання в дощ. Так що поїхали. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Найулюбленішим часом відпочинку від проблем у багатьох є риболовля. Взявши в руку снасті та наживку, рибалка може посидіти кілька годин з лодкою і поміркувати, дивлячись на пейзаж і водойми. А коли до цього йде прискорене клювання і є маленький улов, то час витрачений з користю. Запорукою успішної риболовлі є наявність певного досвіду та значна численність тонкощів. Зрозуміло, у будь-якому вигляді повну істину своїх секретів, коли, наприклад, ви ловите рибу на блишню, що буде зовсім іншим видом, ніж використання для лову риби звичайним гачком. Для того, щоб передбачити або передбачати майбутнє клювання, прогноз погоди є найважливішим фактором з усієї більшості. Коли прогноз обіцяє поганий, дощову або вітряну погоду, значить підготовка до майбутньої риболовлі має бути серйозною та ретельною. Потрібно все врахувати. Вибираючи місце для риболовлі в дощ, потрібно перш за все знати глибину водоймища, незалежно чи озеро, чи невеличка річка. Адже в мілководних річках у дощову погоду вода стає зовсім неможливою для риболовлі. Риба груздиться і не може зрозуміти, де вона знаходиться і сама наживка. Не слід також вибирати для риболовлі в дощ місця, де озера та річки зливаються в єдину водойму. Як правило, перебуваючи на такому місці, ви тільки переконуєтесь у відсутності клювання. Рибалка під час дощу результативно проходить на озерах, які мають глибину в кілька метрів. Місце призначення для риболовлі має розташовуватися поруч з джерелами, а також струмками, що впадають в ставок, до того ж воно не повинно бути дуже вітряним. Якщо правильно підійти до риболовлі в дощ, може бути набагато результативніше від риболовлі в тиху погоду. Далий улов безпосередньо залежить, чи є каламутна вода водоймища. Коли вода лише трохи змінила колір і зараз стала менш прозорою, тоді це чудовий знак, що клювання в дощ має бути непоганим. Але коли вода стає дуже каламутною, то за результат хорошого можна і не чекати, просто витраченіший час. Як уже заявлялося, ступінь каламутності води впливає на успіх у рибалці. Якщо вода каламутна, навіть на середині озера, тоді візьміть глибокомір, ну або ехолот, і вишукуйте прибережну брівку, тобто ту точку, де відбувається перепад глибин. У ці точки і закидайте лодку. У подібні місця течія заносить черв'яків, які і є наживка для риб. Якщо рибу ловити на зарослих рослинністю ставках, необхідно пам'ятати, що риба в таких водоймах непогано реагує на підготування. Далі, через 10-20 хвилин після підготування риби, необхідно починати рибалку. Також необхідно передбачити, що періодично треба міняти наживку, зокрема, тісто на черв'як, а потім навпаки, якщо риба стала набагато менш клювати, або вона взагалі перестала брати наживку. Кіньте трохи більше підгодівлі, ніж зазвичай. Поряд з такими фактором, як скаламучення води, важливу роль відіграє і вітер, а також температура дощу, що випав. За словами рибалок, можна часто чути, що південний, а то й західний вітер непогано сприяє на підвищення клювання. Особливо, якщо пройшов теплий дощ, то поступове нагрівання верхніх шарів води створює непогану атмосферу для успішного клювання. Риба при незначному підвищенні температури доводиться набагато краще, смикає за насадку і з кожною хвилиною подібні моменти зростають. У підбірку погоди непогано ловиться як ясь, окунь, з часом щука. Зовсім протилежний ефект ми спостерігаємо при зниженні температури в місті з вітром, який дме зі сходу. Риба на подібні умови прагне піти на дно, десь стабільніше і набагато тепліше. Так що в епізоді, якщо ви потрапили під холодний дощ, то непоганим рішенням може бути зібрати всі свої утки і дочекатися завершення дощу. Непогана рибалка в дощ буде навіть на плітку або червону пірку, де підставлять від плотви і всемперед пробують приманку. Причиною, здавалося, по цьому феномені стають хвилеподібний рух поплавця. У подібній обстановці риба не має часу, щоб найкраще розглянути приманку. Ну, на відміну рибалку при дощі вкрай малий відсоток хибних клювань. Бажаючи якнайшвидше вхопити танцюючу наживку риби, заковтує її практично всю, чим радує рибалку. У таку погоду найчастіше ловиться дуже велика риба. Так, дочекавшися необхідного моменту, величезні лящі не витримують і повністю заковтують приготовану наживку. Особливо непогано клює дана риба під час припливу.
Основну роль успішної риболовлі у дощ грає саме висока хвиля. Так, якщо хвилі робляться дуже сильними, то на глибині ставка досить проблематично пересуватися рибі, схопити вашу нажимку, від чого клювання суттєво спадає. А в епізодах, якщо вітер має негативний напрямок, то хороша рибалка вам не отримати. Ну а цьому в мене все, друзі. З вами був канал Безфішинг, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Покидо.